Що ви чекаєте від 9 грудня для України? Яким чином може поводитись, на ваш погляд, президент Зеленський вперше у такій серйозній четвірці, де буде Путін? І це, швидше за все, буде перша їхня зустріч як президентів. Не знаю, можливо, в попередньому житті вони зустрічалися. В попередньому житті Зеленського, я маю на увазі, як актора 95-го кварталу. Словом, ваші прогнози. Ну, по-перше, щодо питання корупції. Як Зеленський дійсно хоче показати, що він бореться з корупцією, він має посадити когось в його середовищі. Пан Коломойський. Це буде підстави, не пан Порошенко. Це буде тільки повернення до часів Януковича. Що мені дивує, як іноземець, є, чому так багато людей в Україні не розуміють речі, які я, як іноземець, розумію. Я з 10-го року зрозумів, що влада Януковича – це мафіозна держава. З 10-го року. До вас, пане Гончаренко. А тепер, взагалі, я не дивувався, що прийшли люди протестувати проти капітуляції. А президент Зеленський здивувався. Чому? Бо він не розуміє ту країну. Він не розуміє, до якої міри, це приведе, може, до Майдану. Бо він не розуміє, до якої міри країна змінилася за 5 років. Я 3 тижні тому виступав, презентував свою книжку в Дніпрі. Сьогодні Дніпро – це бастіон антиросійських спротив в Україні. Не ліві, Дніпро. Найбільші силовики, які загинули, є з Дніпри. І він навіть не розуміє своєї області, Дніпро. Ну, що казати про Україну? Я читаю українські мас-медіа кожного дня. Постійно міняється позиція, план А, нібито, Зеленського. Я не знаю, навіть що є план А Зеленського. Наприклад, я не почув відповідь, що це розуміється як демілітаризація. Я не почув, як буде повернення кордонів до України. Я не почув по питання, чи буде спеціальний статус. Міністр закордонних справ каже, що не буде. Росія це вимагає. Що Росія хоче? Росія байдуже ДНР, ЛНР. Росія хоче Україну назад. І вона хоче користати ДНР, ЛНР як троянський кінь в Україні. Це. І щоб зробити, як ви сказали, босніянізація в Україні. Слабенька Україна, де буде ДНР, ЛНР своїм спеціальним статусом мати право вето по внутрішній закордонні питання в Києві. Як Зеленський взагалі піде на такі компроміси, повірте, буде немирний Майдан. Буде. Чому буде? Чому буде? Бо завжди в кожній країні, коли відбувалася війна, конфлікт, кров пролиття, країна міняється. Вже не можна бути повернений назад. Поїзд вже поїхав, а Зеленський спізнився і не сидить на тій поїзді.